Ще в грудні 2022 року Конгрес хвалив допомогу Україні на суму в 40 мільярдів доларів. Ця допомога надавалася за різними програмами. Одна з них в рамках президентських повноважень – це надання передачі Україні озброєння та техніки безпосередньо зі складів Пентагону. Отже, у Пентагоні говорять, що у них закінчилося фінансування усіх програм, окрім однієї. А власне, повноваження на надання Україні військової техніки на 4,2 мільярди доларів. Чому ж вони цього не роблять? Тому що в них немає грошей на поповнення власних запасів. А це, пояснюють в Пентагоні та Білому домі, впливає на обороноздатність, власне, Сполучених Штатів. А також там говорять про те, що головне – це працювати з Конгресом для того, щоб схвалити новий пакет допомоги Україні. На запит Білого дому це становить 61 мільярд доларів. Втім, експерти, з якими спілкувався «Голос Америки», говорять про те, що цей аналіз ризиків є хибним, адже ризик від призупинення надання допомоги Україні навіть на певний період є набагато вищим. It would seem to be that the greatest risk is найбільший ризик в тому, що Путін досягне певних успіхів на полі бою, вб'є більше українських мирних жителів, якщо навіть не отримає перевагу на лінії фронту. Але також існує ризик, що Путін відчує слабкість у цій нерішучості, навіть якщо чекатимуть 3-4 тижні. Путін думає, що він може переважити нас, просто продовживши війну. Хоча він не може перемогти на полі бою, він може перемогти в залах Конгресу та у Вашингтоні, зламавши волю Америки підтримувати наших партнерів і союзників у Європі. Колишній директор з питань Європи Ради з нацбезпеки Олександр Відман погоджується з цією думкою, а також вказує на те, що ризику того, що запаси Пентагону не будуть поповнені, практично не існує. Традиційні республіканські яструби будуть продовжувати інвестувати в оборону США. У нас було майже 900 мільярдів доларів асигнувань на оборону. Вони не збираються ризикувати обороною Сполучених Штатів, особливо коли це підриває таке майже застаріле уявлення про те, що республіканська партія – це добре для оборони, це добре для оборонної промисловості і що вона підтримує армію. На мою думку, адміністрація Байдена дуже часто бачить привидів там, де їх немає. І це те, що вони бачать тут. Вони бачать привидів у питанні ескалації російсько-української війни, у питанні розпаду Росії, у розумінні того, що таке українська перемога. У той же час, навіть якщо адміністрація вирішить це зробити, цих запасів вистачить ненадовго, можливо, на місяць або два. І тому, говорить інший експерт, також колишній високопосадовець Ради нацбезпеки, адміністрація робить правильно, не приймаючи це рішення, тому що, якщо б вони це зробили, це зняло б нагальність, тиск на Конгрес про те, що треба приймати новий пакет допомоги. Це усунуло б нагальність, яку ми хотіли б, аби Конгрес відчував. Ми хочемо, аби вони подивились на асигновані кошти і дійшли висновку, що Міністерство оборони має рацію. Ми анонсували багато трансферів для України. Їм все одно знадобляться тижні, а в деяких випадках і місяці, аби чогось досягти. Нам це потрібно терміново. Тому я вважаю, що це добре, що адміністрація чітко розуміє, де вони знаходяться. Кілька бюджетних повноважень залишилось передати Україні і зробити це максимально оперативно. У Конгресі деякі припускають, що, можливо, це і можна було б зробити. Але краще, аби законопроект, новий законопроект, був прийнятий якомога раніше. Якщо нам потрібно тимчасово забрати деякі військові матеріали у американських військових, щоб постачати в Україну та показати Європі та решті світу, що ми продовжуємо підтримувати Україну, я сподіваюся, що це станеться раніше, а не пізніше. Але я сподіваюся, що нам не доведеться використовувати американські військові запаси, тому що Конгрес, зрештою, забезпечить протягом наступних кількох тижнів додаткове фінансування, яке ми обіцяємо Україні, Ізраїлю та для гуманітарної допомоги. І пані посол України США Оксана Маркарова також говорить про те, що пріоритет, аби прийняли новий законопроект про допомогу Україні. У той же час, говорить вона, фізичне, фактичне постачання зброї від Сполучених Штатів в Україну не припиняється і досі. Дуже багато виділень, які були влітку, особливо по програмі USAI, які закуповувались. Пам'ятаєте, були великі пакети по 3 мільярди, 2 мільярди такі. Це закупівлі, тому постачання тривають. І якщо ми не бачимо виділень, постачання насправді йдуть і зниження немає. Тетяна Ворожко, «Голос Америки» з Вашингтона.